А то на Закарпатті СБУ підготувала рішення про проведення антитерористичної операції поблизу Мукачева. Про це наприкінці тижня заявив начальник штабу антитерористичного центру СБУ Геннадій Кузнєцов. Про Закарпаття говорять уже цілий тиждень. Спершу там стріляли, потім брали у заручники дітей, потім прислали туди Геннадія Москаля. А все на боротьбу із правим сектором Закарпаття. Що думають їхні хмельницькі побратими, нам розповів керівник правого сектору Хмельниччини Анатолій Медведчук. Знаємо про трагедію, яка трапилася в Мукачевому. Так, перш за все, чи заспокоїте або навпаки не заспокоїте хмельничан? Чи може щось подібне відбутися тут, у нас, на Подільській землі? Ну, на щастя, немає таких факторів, щоб дійсно у нас така подія схожа відбулася. Тим більше, що ми в досить нормальних відносинах із місцевою міліцією, тому я сумніваюся, що таке можливо. Але, звичайно, в інших регіонах є подібні підстави, так що я не виключаю таких подій в інших регіонах. Чи має правий сектор зброю той, який є в Хмельницькому? Легальна зброя у нас є, вона присутня. Нелегальної зброї, згідно наказу Дмитра Яроша, ми не вивозили і не маємо. Частина ваших бійців воюють на Сході, так? Чим займаєтеся ви зараз на мирній території, в Хмельницькому, скажімо? Одна частина весь час на Хмельниччині, вона відпочиває на ротації, вона тренується, іноді задіється до якихось акцій, можливо, там силових чи інших. Та частина, яка воює, відповідно, вона на передовій. Зараз це там друга тактична група знаходиться після відведення нашого батальйону в запас. Тому ж таки, чому ми його відвели? Тому що, по-перше, досить велике матеріальне навантаження на його утримання. Нам дуже тяжко це робити, тому що, як ви знаєте, у нас немає ніякого фінансування. І друге питання – це моральне виснаження бійців, тому що вже практично більше року йде війна, хлопці майже весь час на передовій, там у нас була раніше система, що місяць на передовій, 10 днів вдома, але це дуже виснажує. І ми змушені просто зменшити цю кількість людей на передовій, і була утворена тактична група, а весь батальйон зараз знаходиться на відпочинку. Натомість чутки ходили, що ви відводите звідти усі війська свої, так, для того, аби перекинути їх в Мукачево, для того, щоб перекинутися, так би мовити, на Західний фронт. Чи так це? Я вже розумію, що не зовсім, але звідки вони беруться? Як таке відбувається? Знову ж таки, це коментував Дмитро Ярош, я свій джерел також маю інформацію. Дійсно, деякі підрозділи були зняті з передової, але знову ж таки тільки в зв'язку з тим, що потрібно було підсилення на тилових базах для їхньої охорони, тому що ми не знали, чим ця ситуація може взагалі закінчитися. А чи відповідає дійсності те, що власне правий сектор утворює блокпости? І якщо так, для чого вони утворюються? І чи є такі, скажімо, на території Хмельниччини? На території Хмельниччини жодного блокпосту правий сектор не утворював. Я наскільки знаю, такі блокпости є на Київщині і є в кількох областях, які межують із Закарпаттям. Знову ж, для чого вони створені? Ми намагаємося також контролювати цю ситуацію з нашими хлопцями, які зараз заблоковані. І ми зацікавлені в тому, щоб все пройшло максимально законно і прозоро. Для того створені ці блокпости. Знову ж, на них ніхто нікого не перевіряє. Ми тільки намагаємося контролювати пересування військових і все. І на цих блокпостах вдалося вже щось помітити? Чи кидали туди, скажімо, українські МВС чи кидали своїх людей туди? І яку кількість? Наші хлопці казали, що величезна кількість Нацгвардії перекидається постійно цю зону. Навіть зараз ще досі відбувається рух. Величезна кількість новітньої техніки туди зараз перекинута. Техніка абсолютно вся новесенька і нового зразка, на відміну від фронтової. На фронтовій взагалі техніці не то, що важко, страшно їздити, вона на ходу розвалюється, працює практично тільки кожна п'ята машина нормально. А на Закарпатті ми маємо новесеньку техніку, нового зразка, відпочивші солдати, зазвичай це якісь спецпідрозділи МВС. На мою думку, якби ця техніка і ці спецпідрозділи були кинуті в свій час на схід України, я думаю, що цих подій взагалі не було б. І навіть зараз, я думаю, ми могли б переломити хід подій на цій війні без проблем з такою кількістю техніки. Нас влада чомусь боїться більше, ніж ворога. Це нонсенс. Причому, що ми заявляємо, що ми готові йти на співпрацю
і разом бити ворога, але ну, у нас є ряд умов. Однією з таких умов, наскільки я розумію, це є те, що ви не хочете доєднуватися до ані до Збройних сил України, до регулярних військ якихось, так? Можливо, зараз також нагадайте, коли починалася війна, було б дуже багато добровольчих об'єднань. Як зараз цим ситуація і чому, власне, ви не доєдналися? Як тільки почалася агресія на Сході, наші хлопці, які тоді ще були на Майдані, за наказом Дмитра Яроша перебралися на схід, були знайдені місця для баз, і хлопці практично з голими руками йшли на ворога. Там зачасту було на 5 чоловік одна одиниця зброї. Найчастіше це була легальна зброя мисливська, або ж там залишки з Майдану. Давайте визнаємо, на Майдані було трошки зброї. І нам держава не дала жодної одиниці зброї. Нічого. Перепрошую, одну одиницю дала. Це друговій Богемі, нагородний пістолет. Одну одиницю дійсно держава нам дала. Але знову ж таки питання. Нам пропонують доєднатися і дадуть нам все тоді. Техніку, зброю, боєприпаси, спорядження, все, що потрібно. На яких умовах? Ми стаємо, ну, найкраще, що нам пропонували, якщо не помиляюсь, це військова частина. То ми стаємо військовою частиною. Окремою? Так. Яка підпорядковується Збройним силам. Якщо б дійсно сталося, що ми вибрали цей варіант, я думаю, десь через місяць-два наш рух припинив би існування в рахунок того, що нас би просто розбавили іншими людьми або нас би розкинули в інші частини. Ми, в свою чергу, висунули кілька своїх умов, що давайте ми створимо новий, якщо хочете, умовно скажемо, вид військ добровольчих, залишимо всю структуру, яка у нас є, фінансування залишимо навіть таке, як є, від волонтерів. Але єдине, що ми просимо, не заважати нам. Навіть можете не допомагати, тільки не заважайте, будь ласка. Ну, звісно, на це ж ніхто не йде, тому що все лишається тоді, як було. Мало того, ми ще законні, виявляється. Ми подали в Верховну Раду законопроект про добровольчий корпус, точніше, про добровольчі формування. Ось. Ну, чекаємо, звісно, якогось голосування по ньому чи що. Але у нас немає ніяких ілюзій, що він буде прийнятий. Ця ситуація, яка трапилася в Мукачевому, чи може вона бути отим чинником, який призведе, пришвидшить зміну вашої думки для того, аби входити таки в склад Збройних сил України? Я думаю, скоріше навіть навпаки. Ми бачимо загальну підтримку серед військових нашого руху. Знову ж таки, чому? Тому що вони бачили, що ми воюємо. Ми не відсиджуємось не за статус учасника АТО чи за якісь інші привілегії. Хлопці йшли з чіткою метою воювати за здобуття української держави, за відновлення її території. Яким чином ви бачите, ви ідеальне або більш-менш припустиме, допустиме вирішення цієї ситуації, яка зараз склалася от в нас на заході вже нашого? Дійсно була стрілянина і дійсно в ній змішаний правий сектор. Ми цього не відкидаємо. Ми розуміємо, що відбулось порушення закону. Так. Але чомусь ніхто не звертає увагу на чинники, що це, через що це відбулося. Якби влада заарештувала всіх, хто віддавав накази, всіх, хто їх виконував, хто був на тій стороні, якби влада заарештувала людей, причетних до контрабанди, тоді, думаю, правосекторівці самі би вийшли і здались, скоріше би всього. Але, знову ж таки, якщо б їм забезпечили і гарантували наперед, що це буде відкритий суд, із вільним доступом преси і міжнародних спостерігачів. І якби нам пообіцяли дійсно відкрите розслідування, то, я думаю, проблем ніяких не було б.